Вітаю у програмі «Експертер». Експертні оцінки найактуальніших подій на Кіровоградщині. Ми запитуємо лише тих, хто знає. Сьогодні друга наша програма в циклі «Карантиномарафон». Соціальні аспекти і карантин, соціальне життя і карантин, соціальна сфера і карантин на Кіровоградщині. Минулого разу, нагадаю, ми говорили про політику. Отже, колего, сьогодні ми хочемо поговорити з нашими експертами саме про те, яка соціальна ситуація у нас на Кіровоградщині склалася у зв'язку із пандемією і карантином. І з цього приводу хотілося б зазначити, що, мабуть, найважливішими питаннями, які тут є, це питання бюджету, чи вистачить ресурсів у нас, і особливо в обласному центрі, да, на те, щоб впоратися в цей складний період. Ну, я скажу, перший акцент, який ми ставимо, це загрози дійсно в соціальній сфері і з фінансової точки зору, і з комунікативної точки зору, і навіть з політичної точки зору. Але оскільки в нас аспект дійсно ми для телеглядачів сьогодні покажемо саме оці соціальні грані проблеми коронавірусу, то, звичайно, ми розуміємо, що є цілий ряд робочих проблем і логічно, що наші гості сьогодні, вони представляють три різних сектора. Тобто, по суті, ми говоримо про представників громадського сектору, про представників політикуму місцевого і про представників виконавчої влади. Тобто три таких важливих пазли, якщо хочете, які дозволять, можливо, більш цілісно уявити, яка соціальна картина Кіровоградщини. Ну і перший наш експерт, якого нам вдалося таємно через чорний хід провести в цю студію, в рубрику «Традиційно вже соціологічний допит», це пан Олег Краснокутський, голова аж цілої бюджетної комісії міської ради міста Кропивницький. Давайте послухаємо, що ж він нам сказав. Ну, перше запитання, воно стосується вас, передусім, як експерта в галузі міського нашого бюджету. Які ризики для нас цей складний і відповідальний період пов'язані якраз з фінансуванням нашим, нашої громади, з нашим кошторисом, з нашим гаманцем нашої громади, давайте так скажемо. З одного боку, що ми маємо? Ми маємо нібито певні рішення, які прийняті на державному рівні, щодо зменшення податкового навантаження на той же малий бізнес там і так далі. І внаслідок оцих рішень, які прийняті, ми вже маємо не надходження до саме місцевого бюджету, бо вони якраз звільнили по тим податкам, які зараховуються до місцевих бюджетів і створюють базу у нас на містах. Ми маємо вже недофінансування, недоотримання більше 20 мільйонів гривень. Це є досить суттєво. Я вас зупиню одразу, так, оскільки мене теж це цікавить. Що це може конкретно означати? Які ризики це вносить в наше повсякденне життя? Саме недоотримання і постійне недоотримання цього бюджетного ресурсу, воно ставить на межу виконання певні програми, заходи, фінансування цілих галузей. Да? Я вам хочу сказати, що недофінансування йде якраз по, вже почалось по саме нашому базовому податку, це ПДФО, це прибутковий податок, да? Громадян. Тобто люди спрямовані в відпустки за власний рахунок, зупинені там маршрутні таксі, малий бізнес і так далі, та інші податки. І разом з тим, що ми маємо ще? Ми маємо недофінансування якраз з боку держави тих видатків, які вони повинні були фінансувати. І це, перш за все, торкається тих заходів, що не планувалось в бюджеті в нашому міському, якраз те, що пов'язано з певними карантинними заходами, фінансування в таких обсягах медичної галузі. Тобто ті субвенції, які передбачені з боку держави нам, місцевим бюджетом, вони не дофінансовуються, вони не покривають от тих запитів,
той же медичної галузі, які вона зараз має. Я хочу сказати, що нам доводиться зараз в цих умовах, я маю на увазі нам, я маю на увазі міській раді і міському голові, як головному розпоряднику коштів, фінансувати за рахунок інших програм. Тобто ми зараз що робимо? Ми знімаємо кошти з капітальних видатків. Тобто ви бачите, що, на жаль, зараз в місті не фінансуються там і не ремонтуються там те, що було заплановано, програми ЖКХ, певні заходи. Тобто цей ремонт дворових територій, це ремонти доріг не розпочаті ремонти покрівель, хоча вже сезон пішов, так? Да? Тобто гроші, які для наших глядачів, гроші, які спрямовані на благоустрій, допустимо, в тому числі, місті, да, в тому числі ремонтні, будівельні так. роботи. Ми зараз ці гроші значною частиною ви перенаправляєте на що? Так. І на сьогоднішній день їх вже перенаправлено більше 17 мільйонів, із них, щоб ви розуміли, 13 мільйонів з гаком пішло на виплату заробітної плати працівникам медичної галузі. Тобто на медицину, так, правильно? Слухайте, да, це те, що недофінансувала держава. Ми виймаємо цей ресурс, люди ж не можуть працювати, медики, без зарплати. Що було, якби ми цього не зробили? Далі, частина коштів спрямована якраз на протиепідеміологічні заходи, тобто це засоби захисту. Ми придбали там декілька апаратів ШВЛ в центральну міську лікарню, про це писалось, казалось і так далі. Це було вчасно зроблено і нормально, знов-таки. І знов-таки за рахунок місцевого бюджету зараз за березень відбувається виплата у цих задекларованих державою 300% тим медикам, які працюють з людьми, які є інфікованими COVID-19. Тобто це теж пішло вже більше 200 тисяч гривень. А крім цього, ви знаєте, що відбувається в місті, працює комісія ТЕП, яка приймає певні рішення, і в тому числі за їхніми поданнями на сьогоднішній день і обраховує знов-таки головний розпорядник коштів, це управління охорони здоров'я міської ради, вони зараз обраховують додаткові потреби для забезпечення цих карантинних заходів, потребу по медичній галузі. На сьогоднішній момент готується відповідне рішення виконавчого комітету міської ради і планується виділити ще певні кошти. Зараз ми не можемо казати про конкретну цифру, бо обрахування йде з резервного фонду міської ради. З одного боку, держава на своєму рівні приймає певні рішення, які зменшують базу оподаткування на місцевому рівні, тобто у нас, а з іншого боку, відмовляючись фінансувати свої зобов'язання, перекладає цю відповідальність саме на наш місцевий рівень. Тобто йде певне, ви розумієте, про що я кажу як соціолог, йде певне маніпулювання думкою громад, да? створюючи, на жаль, вмішуючи сюди певні політичні нюанси про те, що міська влада погана, вона нічого не робить, хоча відбувається навпаки. Перший, хто почав і взяв на себе відповідальність якраз за реалізацію цих заходів, не маючи навіть інструментарію, не маючи фінансової бази, якраз були наші місцеві органи, тобто органи місцевого самоврядування. Чи вистачає на даний момент у міської влади ресурсів для того, щоб існувати і в умовах пандемії, мається на увазі, підтримувати боротьбу з тим, що ми називаємо коронавірусна інфекція? Ну, дивіться, а крім коронавірусної інфекції, ми з вами забуваємо, але людей це досить бентежить ще одне питання. Це ми зараз поговоримо про те, що ви кажете. Я кажу зараз про інсулінозалежних людей, да? До вас теж звертаються, я знаю, і до засобів масової інформації. Знов таки, це є державна програма з частковим фінансуванням з місцевого бюджету. На сьогоднішній день, слава Богу, Кабмін виділив частково, і начебто вже на днях повинно піти це фінансування. Але знов-таки ми відволікали свій ресурс, ті 700 тисяч, і направили, бо люди вже в коми інсулінові впадали. Далі, значить, чи вистачає ресурсу у міської влади, у міської ради? Ну,
Він є, цей ресурс, а він досить обмежений. Ви ж розумієте, щоб піти в магазин, ну так абстрактно кажете, купити шмат хліба, шмат ковбаси, треба, щоб в гаманці були гроші, так? А якщо ми з вами, ми аналізували і казали навіть про цифри на сьогоднішній день, втрати, наприклад, бюджету за місяць, якщо в гаманці замість там 100 гривень у вас, вам виплатили заробітної плати, бо були там, наприклад, за власний рахунок 30 гривень, то ви ж купите тільки на 30, але не на 100 вже. Тому ми ж так і робимо, ми казали про те, що зараз, слава Богу, міський голова все ж таки бере на себе певну ініціативу і відповідальність, і міська рада, і секретар міської ради, про те, що ми зараз поки не фінансуємо те, що можемо відкласти. І за рахунок цього поки вистачає цього ресурсу якраз на виплати зарплати медикам, ми називали з вами, і цифри називали, на придбання певного медичного обладнання і так далі. По цим розрахункам, таким самим, треба десь там 74-75 мільйонів гривень для такого міста, як наш. Ага. Да? Для того, щоб забезпечити заробітну плату медикам з цими надбавочками, хто працює. Для того, щоб забезпечити засоби захисту для медиків і так далі. Тобто, важко, але я вважаю, що ми вистоїмо. Що ж поробиш? Я пам'ятаю, коли ми працювали в міській раді, я був депутатом в 90-ті роки, це 98-й рік, коли бюджет міста тоді складав, знаєте скільки? 52 мільйона складав. Тоді зарплату взагалі, якщо згадаєте, можливо, ті часи. До речі, ми ж з вами, по-моєму, тоді в соцслужбі працювали. Сенс в тому, що тоді трошки… Пуговіця ми виплачували, да, пам'ятаєте? Трошки інші були часи, звичайно. Ну так, підсумовуючи, все ж таки очікувати нам міського колапсу? Чи не варто поки? Ну, я не те, що я думаю. Я просто впевнений в цьому, що ми ніколи до цього не допустимо, місцевого колапсу не буде. Але тільки б не допомагали інші його влаштовувати. Я про що маю на увазі? Досить часто, коли входиш в соціальні мережі, активно користуюсь, неприємно бачити, що люди, які взагалі є далекі від всього, від медицини, від там бюджету, від взагалі будь-якої серйозної діяльності, людина, коли вона починає прогнозувати Армагеддон і дає оцінку і органам влади, і медичним працівникам, причому досить категорично, всі гади і все пропало. Так от я закликаю цього не робити, а просто дійсно брати, аналізувати і кожного дня робити самому якусь корисну справу для людей. Коли ми поговорили з паном Олегом Краснокутським, виявляється, в Україні склалася ситуація наступна. Центральна влада говорить про те, що все має бути перекладене на плечі міської влади. Разом з тим, центральна влада не дає міській владі інструментів і ресурсів для того, щоб, і навіть можливостей для того, щоб заробити ці ресурси, для того, щоб якраз виконувати ці завдання. Що ти скажеш з цього приводу? До чого це може призвести взагалі? Ну, а ти як відчуваєш цей ризик? От сам для себе, як ти відчуваєш? Це ризик серйозний для нас? Я думаю, що це в даному випадку просто, ну, скажімо так, призначили того, хто буде відповідальним, і це раз. І, по-друге, призначили того, проти кого можна спрямувати те невдоволення і напруження, яке з боку суспільства є. Згодом. І виявляється, яка ситуація? Що ті, хто сидять в центральній владі, наші представники, вони, виявляється, зняли з себе практично всю відповідальність і переклали її на своїх колег, на місцеве самоврядування. У цьому і проблеми. А тоді, я вибачаюсь, виникає питання, а для чого нам центральна влада? Дійсно, дуже правильне зауваження, оскільки ми говоримо про певну вертикаль. І завжди ми десь звикли, що ця вертикаль, вона досить, хай відносно, але справедливо розподіляє державні кошти і на місцях, і в центрі. Тобто і в Києві, скажімо, і в Кропивницькому.
Але зі слів пана Олега ми зрозуміли, що насправді місцевий бюджет, він на грані краху певного, він недаремно вживав слово «колапс». Тому що коли ми говоримо про те, що центральний бюджет, де зосереджені основні ресурси, де зосереджені основні, якщо хочете, органи виконавчої влади, і не тільки виконавчої, силові структури і так далі, якого ми кормимо, грубо кажучи, він перекладає всю відповідальність на місцеві органи влади, які дуже обмежені в своїй варіативності, дуже обмежені в своїх фінансових можливостях. Дійсно, це надзвичайна небезпека в цілому для держави. Да. Наступний наш експерт – це людина з політикуму. Це депутат міської ради міста Кропивницький і представник політичної партії «Батьківщина». Нам вдалося також провести його в цю студію і влаштувати йому перекресний соціологічний і водночас політологічний допит. Давайте подивимось, як він тримався. Минулу програму ми присвятили політичним аспектам, політика і карантин на Кіровоградщині. Цього разу ми говоримо про соціальні такі аспекти, соціальну сферу. Як депутатський корпус зараз наш міської ради обласного центру реагує на ці події? І взагалі, чи реагує? Як він реагує для себе? Як він реагує для своїх виборців? Яка, скажімо так, специфіка поведінки зараз депутатів, як депутатів і як людей вдома, в сім'ї, в родині? Дивіться, якщо говорити про системну роботу саме такого органу, як міська рада, тобто колегіальний орган, то в нас не відбувається зараз сесійних засідань. Ви розумієте причину, це карантин, не можна збиратись і наражати на ризик і депутатів, і працівників апарату ради. Проте великою проблемою і недопрацюванням, на мою думку, є те, що досі не внесені зміни в регламент. Власне, це можна зробити відповідно до змін в законодавстві і розпорядженням навіть міського голови, для того, щоб працювати в режимі засідання сесійного віддалено через спеціальні програми, там типу Zoom або інші, які дозволяють проводити, в принципі, сесійні засідання. Якщо говорити про необхідність взагалі сесійних засідань, то такої нагальної гострої проблеми немає, тому що бюджет прийняті, програми прийняті, вони діють. По великому рахунку, поки що змін в програми і в бюджет вносити не потрібно, тому що в рамках цих програм і на медицину, і на освіту, і на інші галузі гроші закладені. І поки що їх просто треба правильно витрачати, враховуючи, що кошти, які є в загальному фонді бюджету, тобто це захищені статті бюджету, зарплата, комунальні послуги, оплата електрики, всього іншого, вони передбачені бюджетом. Тому змін поки що вносити не потрібно. Але я чудово розумію, що така потреба, вона буде в майбутньому, і причому вона буде стояти дуже гостро. Нам треба буде вирішувати все ж таки питання з освітянами, з медиками, треба буде додавати кошти, і тут же без перерозподілу не обійтись. Можливо, ще треба буде робити секвестр бюджету, тому що ми розуміємо, що наш бюджет міський недоотримує великі кошти. Тобто мається на увазі, для тих, хто, можливо, не знайомий з цим словом, це урізання бюджету. Так, урізання бюджету. Це якщо ми говоримо про роботу саме колегіального органу, тобто міської ради. Якщо говорити про роботу окремих депутатів, то тут, на мою думку, кожен працює так, як може. Якщо говорити про мене особисто, як депутата міської ради, то я закріплений за округом Нова Балашівка, і там проводиться цілий ряд заходів, які стосуються і дезінфекції, під'їздів, зупинок, місць громадського користування, і індивідуальна допомога. Це за вашої ініціативи, я правильно? Це за моєї ініціативи і за власний кошт відбувається, тому що ми розуміємо, що зараз, як ніколи, наші мешканці, містяни, вони потребують особливої уваги і допомоги. А яким категоріям ви в першу чергу допомагаєте? Звісно, людям, які мало забезпечені, особливо похилого віку. Тому що ми знаємо, що ця категорія людей, вона становить певну групу ризику, мається на увазі по відношенню до захворюваності COVID-19. Тому ми розуміємо, що таким людям треба надати і маски, і засоби індивідуальної безпеки, антисептики, проводити дезінфекцію. А тому люди не розглядають це як частину вашої, скажімо, роботи такої, в піар-площині? Чи вони ставляться до цього як до того, що ви дійсно щиро ось допомагаєте? Ну,
виборці, які на моєму окрузі, на Новій Балашівці, вони чудово знають мене не лише як депутата, а як людину, яка вже навіть не 5, а більше років працює на цьому окрузі. І навіть коли я не був депутатом, навіть коли не було виборів там якихось... Ця робота так, тривала, наближених. Так? Ця робота не просто тривала, вона завжди кипіла. Угу. Тому люди чудово розуміють, що це робиться мною не для того, щоб підвищити там рейтинг мій особисто або моєї політичної сили, а це щире бажання дійсно допомогти людям в цій складній дуже ситуації. Ну от якось трошки ми так плавно перейшли і до політичної проблематики, і звичайно хочеться конкретизувати. От наскільки все ж таки є певний консенсус чи порозуміння між владою і опозицією, тому що насправді карантин він вносить свої корективи і в політичні обставини життя. Тому що ви можете сказати? Тому що ви, по суті, представляєте опозиційну силу, да, Батьківщину. А у нас є, якби завжди, провладна більшість. І от в цій ситуації, як би ви оцінили можливість співпраці і поточну співпрацю між владою і опозицією у Кропивницькому? Дивіться, ми ніколи не були опозицією просто ради принципу якогось опозиційного. Тобто ми завжди були конструктивними в своїх прагненнях, в своїх вимогах, в тому числі, які ми висували до нинішньої більшості, до виконавчих органів. Тому конструктив, він очевидний. Ті, хто знає нашу політичну силу і наших представників, вони розуміють, що мова йде про захист інтересів територіальної громади в питаннях розподілу бюджетних коштів особливо. І я вважаю, що ми досягли тут певних, можна сказати, успіхів, тому що всі програми, які затверджувалися, всі бюджети, які формувалися в 18-му, в 19-му, в 20-му році, вони в тому числі враховували частково, звісно, не в повному обсязі, але й наші зауваження, і наші пропозиції. Звісно, можна було все зробити краще. Звісно, в нас є цілі стоси напрацювань, ініціатив, які я вносив як депутат, і наша політична сила вносила. Їх не прийняли, за них не проголосували, але це не говорить про те, що всі ці дії були зроблені даремно. Все одно результат є. Не такий, як ми хотіли б, не такий, на який розраховувала територіальна громада, але все ж таки частково щось десь було враховано. Тому ми сподіваємося, що колись ми будемо не просто опозицією, а вже більшістю, причому яка буде враховувати велику кількість депутатів, мова йде про наступне скликання, про наступні каденції, і тоді ми вже всі ці ініціативи, всі ці напрацювання обов'язково реалізуємо. Ну, от скажу, у нас були попередні експерти, які інколи звертали увагу і критичні досить стріли відпускали саме стосовно прозорості міського бюджету і ефективності використання в період карантину. Що з цього приводу можете сказати? Ну, це не тільки періоду карантину стосується, це стосується всіх періодів. У нас було дуже багато нарікань, вони нікуди не зникли. Наприклад, до роботи наших комунальних підприємств, ЖЕО, теплоенергетика, підприємств, які надають послуги централізованого опалення, я про це веду мову. Вони нікуди не поділися. Саме тому ми вносили ініціативу щодо створення наглядових рад, наприклад, для того, щоб зробити роботу цих підприємств більш прозорою, більш відповідальною, щоб зробити роботу наших виконавчих органів так само прозорою, щоб кожен громадянин, кожен мешканець Кропивницького міг подивитись бюджет і зрозуміти, як витрачаються його кошти, тому що це кошти платників податків, всі чудово це розуміють. Тому звісно, що запитань дуже багато, і в нас теж. Ми не завжди отримуємо відповіді, навіть ми як депутати, стосовно витрачання цих коштів. Але ще раз повторюю, що ми намагаємось зробити все для того, щоб ці процеси відбувались прозоро і ефективно. От ви як депутат із середини, що ви можете сказати? Взагалі громада може довіряти прозорості і тому взагалі справедливості бюджету, який ми маємо взагалі. І ось, що стосується безпосередньо пандемії, якимось чином бюджет має відношення до нинішньої ситуації боротьби з цією пандемією чи ні? Ну, я почну, мабуть, з останнього запитання. Зрозуміло, що медична сфера, вона на сьогоднішній етап на вторинному рівні фінансується повністю за рахунок нашого міського бюджету. Держава виділяє субвенції, але ми маємо ситуації, коли вони надходять невчасно. Ми завжди перекривались нашими коштами з нашого міського бюджету. А зараз взагалі створюється така унікальна ситуація, коли на первинному рівні вже відбулась реформа, тобто ці заклади, вони фінансуються за рахунок Національної служби
служби здоров'я з державного бюджету, а на вторинному рівні ця реформа не відбулася. І це, я вважаю, на даному етапі позитив, якщо брати на увагу наявність цієї вірусної інфекції COVID-19, цієї загрози. Тому що якби ця реформа відбулася на вторинному рівні, я вважаю, що в нас взагалі був би крах зараз в медичній системі. Тому що вся суть цієї реформи, цього підходу, вона полягає в тому, що заклади охорони здоров'я фінансуються за принципом надання послуг. Тобто є хворі, ось є гроші. Якщо хворих немає, цих грошей ці заклади не отримають. І відповідно їх треба дофінансовувати з міського бюджету. При цьому утримання самих закладів повністю відбувається за рахунок міського бюджету. Але суть полягає в тому, що якби міський бюджет не виділяв гроші, не надавав їх вчасно, не отримував всі ці заклади, не скорочував койко-місця, ми б зараз могли отримати ситуацію, що багато просто медичних закладів, лікарень, вони б взагалі закрились, тому що не існує, не передбачено для них фінансування. Держава весь час каже, ви там якось оптимізуйтесь. Ну, начебто слово гарне, да, оптимізація, але треба розуміти, що воно не зовсім відповідає тим очікуванням наших людей і громадян. Тому що в їхньому розумінні оптимізація полягає виключно в скороченні фінансуванні. Тобто треба скоротити лікарів, медиків, треба закрити якісь заклади, де немає багато хворих. І таким чином відбувається ця оптимізація. Якби ми зараз під час епідемії цієї отримали половину закритих закладів в результаті цієї реформи, я думаю, це був би колапс і крах. От зараз говорять, зламали медицину, крах медицини. І водночас говорять про те, що за радянських часів не було ніякої медицини взагалі. От мене тоді цікавить питання, а що зламали, власне? Ну, я не погоджуюсь. Я думаю, і ви чудово розумієте, що медицина була за радянських часів, і все-таки вона була потужна. Давайте відверто визнаємо це. Інше питання, що з часом на медичну сферу весь час урізалось фінансування, весь час урізались видатки. І в якийсь момент ми отримали ситуацію, що дійсно нібито закладів охорони здоров'я їх забагато для того, щоб отримувати їх в повному обсязі. Але треба розуміти, що часи змінюються і бувають такі ситуації, як зараз, пандемії, якісь хвороби. І тому тоді потреба в таких закладах, вона стає очевидною і зрозумілою. І абсолютно неправильним буде підхід, якщо ми зараз перейдемо на систему, коли виключно будуть фінансуватись лише якісь послуги медичні, які будуть надаватись конкретним пацієнтам. Тобто, коли їх не буде цих пацієнтів, коли ніхто не буде хворіти, ці заклади будуть без грошей. Ну, це теж неправильно. Утримувати їх... А чим їх... займатися лікарі? Вони ось гарне запитання. Вони проводити, да? Якісь курси чи що? Правильно, тому що з одного боку кажуть, на що нам фінансувати і утримувати ті койко-місця? Ну, нібито логіка є в цьому, але зараз ми розуміємо, для чого це потрібно. Да? Тому тут таке непросте питання. Зрозуміло, що треба якось реформувати, зрозуміло, що треба робити так, щоб було більше коштів в медичній сфері, але робити це треба не таким шляхом, як була задумана ця реформа, яка, на превеликий жаль, продовжується, вона триває. Останнє запитання у від колеги. У нас традиційне, да. Можна сказати, коронавірусно-політичне. Адже, от, наприклад, в Великобританії вибори перенесли вже на цілий рік. Там ще цілий ряд країн теж думають. Місцеві вибори. От наскільки ви можете оцінити ймовірність перенесення місцевих виборів саме в Україні і кому це може бути вигідно? Вам вигідно буде вашій політичній силі чи ні? Ми завжди готові до виборів. Я вам скажу, що ми завжди готувались, розуміючи, що в якийсь момент треба буде рятувати ситуацію. Особливо, коли ми побачили нову команду, особливо, коли ми побачили нових так званих професіоналів, ми зрозуміли, що рано чи пізно будуть вибори, і, можливо, навіть не лише місцеві. Ну, це я кажу просто відверто. Вам, як політологам, я думаю, ви розумієте, про що я веду мову. Але чи допоможе це нинішній команді провладній, ці відтермінування цих виборів, перенесення їх на наступний рік, я думаю, нічим не допоможе, тому що сам карантин – це одна складова проблема. Це серйозна проблема для людей, для населення, але я думаю, що найгірші наслідки для людей, для економіки, для соціальної сфери, вони почнуть відбуватись вже після карантину.
Вже після того, як люди вийдуть на роботу і зрозуміють, що працювати немає над чим, тому що немає купівельної спроможності в людей, немає ніяких програм допомоги малому середньому бізнесу, хоча про них зараз заявляють, нібито програми 5, 7, 9, там 1,5-3 мільйони, але розуміючи, що грошей в бюджеті немає, не спромоглися ці гроші знайти, розраховують лише на допомогу МВФ, я усвідомлюю, що допомогти всім не вдасться. І тому безробіття буде, відсутність замовлень на підприємствах, на заводах, в наших промислових сфері, їх не буде, ми розуміємо, цих замовлень. Це буде серйозна проблема. В людей, зрозуміло, знизяться доходи, і їм треба буде якось виживати. Їм і зараз дуже важко з цими доходами жити в нашому світі сучасному, а буде ще складніше. І дуже велика буде, такий виклик буде дуже великий для органів місцевого самоврядування. Тому що їх, на жаль, зробили заручниками цієї кризи. В якому плані? Що, дивіться, пом'якшення для бізнесу. Да? Ось Кабмін затвердив, і депутати навіть прийняли зміни в податковий кодекс для того, щоб скасувати плату за землю. Обіцяли, правда, на 2 місяці, зробили тільки на березень. Ну, потім з'ясувалось. Але, знову ж таки, це ж не за рахунок державного бюджету це урізання. Плата за землю – це місцевий податок. Тобто це безпосередньо відобразиться на доходах наших місцевих бюджетів. І в мене таке враження, що просто влада нинішня, уряд, я маю на увазі, буде намагатись перекласти всі ці проблеми саме на місцевий рівень. Будуть казати, що на місцях не справились, не витримали таких... Не туди гроші пішли, не туди гроші пішли, все вкрали, знаєте, як люблять розказувати, ще щось. Оце я відчуваю, що буде така ситуація. Але я думаю, що ті, хто можуть хоч трошки аналізувати, люди, вони зрозуміють, що насправді ситуація виглядає зовсім по-іншому. Є серйозні прорахунки в економічній сфері, і вони почалися не під час цієї епідемії, не під час карантину, вони почалися ще наприкінці минулого року. Ми бачили, що надходжень не вистачає навіть для того, щоб виконати бюджет державний у 2019 році. Ми бачили, як почався 2020 рік, як був і спад ВВП, і проблеми серйозні в промисловості. І зрозуміло, що це не могло не відобразитись на соціальній сфері. Відповідно, логічною була відставка уряду. Да, абсолютно, так. Да. А зараз ще, на превеликий жаль, додалась оця просто катастрофа, ну, треба речі називати своїми іменами, як пандемія COVID-19. Так як ви оцінюєте, ймовірно це чи неймовірно? Чи висока ймовірність перенесення виборів? Як ви відчуваєте? Ви знаєте, один мій знайомий колись порадив мені, не шукай логіки там, де її немає. Я не знаю, яка там логіка. Ясно. Мені важко спрогнозувати, що придумують ця команда, я маю на увазі в плані відтермінування, можливо, цих виборів. А може бути така ситуація, що просто в нас карантин буде тривати ще довгий час. І, до речі, передумови для цього є. Ви, мабуть, бачили заяви політичних діячів Сполучених Штатів Америки, які, можливо, знають трохи більше, ніж ми, і говорять про те, що навчальний процес почнеться вже аж в січні 2021 року. Можливо, ми чогось не знаємо. Я стосовно цієї пандемії розумію лише одне, що карантин, він, в принципі, не дозволить нам перенести взагалі цю епідемію. Він лише дозволить скоротити кількість людей, які захворіють одночасно. Для того, щоб надати всім максимальну медичну допомогу. Щоб знизити навантаження на медичну сферу. Правильно. Але як тільки карантин закінчиться, це не значить, що ми вийдемо з наших домівок, підемо на роботу і хвороби вже не буде. Вже буде чисте повітря, вірусу не буде і всі будуть в безпеці. Це ж не так. Ми розуміємо, що може початись нова хвиля, особливо там осінь, особливо в зимовий період. І тому ми ще не розуміємо. В мене особисто є сподівання і віра в те, що все-таки до того часу, можливо, все-таки вже буде розроблена вакцина, яка от тоді дійсно захистить нас від цієї хвороби. Ну, ви знаєте, я підсумовуючи скажу, що ми сподіваємось, що до кінця року буде також розроблена вакцина і політична, яка зможе вилікувати трошки країну, тому що і ви сказали, і ми це помічаємо з моїм колегою, що влада у нас наче нова, а методи старі.
Да. І ми дякуємо вам за те, що ви, до речі, перший у нас експерт, політик, депутат, який витримав перехресний, так би мовити, соціологічний і політологічний допит. Дякую. Ну, ось ми, до речі, влаштували вперше в нашій програмі такий перехресний, скажімо так, допит нашого експерта, політика, депутата, досить, так би мовити, відомого, особливо для своїх виборців. Ну, що цікаво тут? Тут цікаво, я думаю, нашим глядачам буде теж дуже цікаво зрозуміти, що ж оголило, так би мовити, ці провода, які зараз дуже сильно соціальним током б'ють населення. А оголили ці провода те, що справді центральна влада намагається зняти з себе соціальну відповідальність, яка не тільки прописана в Конституції, і яка не тільки була прописана в передвиборчих програмах того ж «Слуги народу». Вона прописана самою природою нашої держави. І коли держава, по суті, на наших очах, держава знімає цю соціальну відповідальність, то це, по суті, відбувається демонтаж соціальної держави, демонтаж соціальної справедливості. І дуже важко передбачити насправді наслідки соціальні в першу чергу. Що це буде означати? Звичайно, на період карантину в якомусь сенсі ми ізолюємо людину одна від одної. Вони почнуть менше комунікувати, як кажуть, офлайн, тобто на природі там, і так далі. Хоча теж українці якось так ставляться підозріло до цих карантинних норм. А з іншого боку, це абсолютно тимчасове явище. Люди все одно вийдуть, вони все одно будуть спілкуватись, вони все одно будуть виражати протест, я впевнений, соціальний. Тому що те, що в країні зараз відбувається і в медичній сфері, і в бюджетній сфері, і в інших соціальних галузях, ми розуміємо, що це, якщо хочете, гостро, це такий крах соціальної держави на наших очах. Просто карантин, він, знаєте, він як певний тригер, він як певний такий сигнал чи лакмусовий папірець, який просто проявив усе те, що накопичилось в державі. Можливо, не за останній рік, набагато довший період, але саме з оцією некваліфікованою командою це все, як кажуть, повилазить. Ну, не дуже приємний висновок. Як є? Ну, і вишенька на торті в нашій програмі. Хотілося б поцікавитись, у нас сьогодні такий коронавірусний марафон, соціальна проблематика. І ми хотіли дізнатись вашу думку, як голови громадської ради при облдержадміністрації. Ви людина у нас соціально активна. І, можна сказати, дуже небайдужа в нашому місті. Тому перше питання до вас буде таке. Якою ви бачите роль громадськості в боротьбі з коронавірусом? Ну, в першу чергу, я благодарен, що ви наблюдаєте за роботою общественного совета при облдержадміністрації і взагалі активних людей, які знаходяться на території нашої області. Тому що для общественного діятеля распространить информацию в пользу, это очень благо. И огромное вам спасибо в первую очередь. И общественный совет при облдержадминистрации активно принимает участие во всех мероприятиях, которые связаны с эпидемией. И каждый член общественной организации, каждый член областного совета, да, который входит в громадскую раду, он активно принимает участие как и совместно, так и в своих организациях. И у нас 35 человек, но это не значит, что только 35 человек работают, а работают все общественные организации, которые даже подавались в общественный совет, и мы с ними тесно работаем, несмотря на то, что они по списку не прошли. Тобто вони в період карантину вам якось допомагають, так? Вони допомагають. І наша основна задача – об'єднати всі усилля, координувати правильно. І у нас працює комісія по медицині, яку возглавляє Остащук. І він дуже добре займається тим, що консолідує всі можливі способи допомоги. Є у нас активістка, яка там сама пошила маски раздавал это Михаленок, она, ей большое спасибо. Есть очень много людей, которые просто там с дому приносили или собирали. Мы собрали, там раздали талоны на бензины для организации, которая
занималась именно подвозом медиков. Ага, дивіться, ну от ви, Євген Самойлович, ви вже самі навіть перейшли до такого другого практичного питання. От чим, що ви можете найбільше таке дійсно практичне згадати, чим ви встигли вже допомогти, ви, громадська рада, місту, можливо, область? Я думаю, що ми на сьогоднішній день, ну, дуже мало допомогли, тому що ми можемо ще більше допомагати, але ми займаємося в цьому направлінні, і дуже багато ми масок роздали, дуже багато інформації, листовок роздали, які помогает нашим общественным деятелям показать активную работу на территориях региона. Мы работаем не только в месте Кропивницком, а на территории Кировоградской области. И наша задача проинформировать, наша задача максимум помочь там, средствами защиты. И мы активно помогаем врачам, медикам, которые ну, борются с этим, потому что это те люди, которые нам помогают. Но хотелось бы, конечно, обратиться и к общественности, потому что они игнорируют те законы, которые должны соблюдать, потому что мы сами же себе противоречим, говорим, что нас никто не лечит, и мы сами же не соблюдаем то, ну, то что мы должны соблюдать как граждане Украины. Добре, і тут ви теж якби логічно перейшли до нашого останнього запитання. От якою ви бачите співпрацю саме влади і громадськості? Тобто від кого має йти перша ініціатива і на кому, з вашої точки зору, більше лишить відповідальність? Саме влада чи громадськість? Я вам скажу, що тут має бути на сьогоднішній день ми повинні об'єднатися в одно ціле. И то, что общественные деятели должны входить в комиссии или в координационные советы, которые помогают именно развитию или ну, доносить правильную информацию и помогать тем, чем не хватает людям. И должна быть консолидация в первую очередь и перелаживать ответственность. Я думаю, что это несправедливо, потому что каждый может оказаться на месте руководителя области, города или больницы. И каждый из нас должен осознать, что он это врач, он это мэр, он это ну, там, губернатор или руководитель области. И должно идти в первую очередь от самого человека. Но понятное дело, что каждый должен выполнять свои функциональные обязанности, которые ну, как, нужны для него, понимаете? Потому что кого-то обсуждать или кого-то критиковать – это неправильно. Понятно, государство должно обеспечить, но у нас в общественном совете есть четкие понимания, как это должно быть. Это в первую очередь консолидация. Во-вторых, мы должны вместе организовать, разделиться на все районы и присоединиться и общественность, и бизнес, и политика – не просто для галочки, а действительно для работы. И я до сих пор не могу понять, например, там предприниматели, которые говорят, что мы в убытках, но если вы столько лет работали, например, там по перевозке, я думаю, что вы можете месяц по себестоимости повозить людей. Так же самое там, по себестоимости продать лекарства или по себестоимости продать именно маски. Ну вот, вот это исходит из того, что люди говорят, потому что мы пользуемся тем, что вот есть ситуация, мы продаем втридорога маски, или человек, который лично свои средства потратит, он будет это ценить, а когда он не тратит лично своих средств, я думаю, что для галочки эта работа, ну, она не покажет. И хотелось бы, чтобы каждый мог оценить это все, как финансово, так и физически, так и морально. Скажіть, будь ласка, які у тебе враження взагалі від цього всього? Ну, в продовження того, що ми вже сказали, дійсно, я помічаю, що справді і в Кропивницькому, як в цілому по Україні, підвищується роль громадсько-активних людей, громадських лідерів, які готові брати на себе якісь певні соціальні зобов'язання перед громадою, коли держава цього не тягне. Коли не тягне чи місцева влада, чи держава, чи бюджет, чи інше щось. І тому однозначно, звичайно, такі проекти, вони є корисними, і вони є дієвими. І я скажу більше, взагалі-то от Європа, сучасна Європа, вона і побудована на такій от громадській відповідальності. І тільки тоді, коли людина громадсько відповідальна, мені здається, вона може повноцінно і адекватно претендувати на реальне визнання і реальну довіру громадян. Отже, підводячи підсумки нашої програми, хотілося б відзначити, що соціальна сфера і карантин на Кіровоградщині, ну, пов'язані
з такими трьома важливими речами, як влада, політикум і громадський сектор. Коли ми говоримо про владу, ми говоримо про те, що найбільша загроза – це загроза недофінансування. Загроза того, що нам не вистачить фінансового ресурсу, точніше бюджету. І тут проблема в тому, як нам пояснювали експерти, що центральна київська влада перекидає всі повноваження на місцеву владу, але не дає їй ресурсу і не дає можливості інструменту, як отримати цей ресурс. Коли ми говоримо про політику, ми говоримо про те, що політики намагаються якимось чином через політичні інструменти впливати на соціальну ситуацію, в тому числі і через політичну боротьбу. І коли ми говоримо про громадський сектор, ми говоримо про те, що громадський сектор відіграє свою важливу роль, підтримуючи наших людей. Ну що ж, друзі, ось ми і подивились на соціальні аспекти карантину на Кіровоградщині. А тепер живімо з цим.